Стан під'їзду – один з головних показників стану багатоквартирного будинку та ефективності роботи житлово-комунального господарства. У будинках з чистими і світлими під'їздами мешканці відчувають себе комфортно. Тож сьогодні працівники КВП «Городок» продовжують проводити поточний ремонт під'їздів триповерхового будинку по вулиці Армійська, 447. Вже зачистили стіни, пошпаклювали, побілили та приступили до фарбування. Далі за планом у підприємства розпочати ремонт під'їздів у сусідній багатоповерхівці – Армійська, 456. Та у цьому ж дворі встановити новий дитячий майданчик. Віктор Іванович, наразі проводяться ремонтні роботи у під'їздах. Розкажіть, будь ласка, що робиться, що надалі планується робити та де саме? У планах цього року стояли ремонт під'їздів 447 і Самборського. Поки робимо один під'їзд, подальшому переходимо на другий під'їзд. І в планах робити 456-й під'їзд. Також ми плануємо тут поставити дитячу площадочку. Вона вже є, тільки дозволяють погодні умови, і ми будемо монтувати дитячу площадку. Тож наостанок хочеться звернутися до жителів Подільська, які проживають у багатоповерхівках. Поважайте труд працівників житлово-комунальної сфери, адже саме вони створюють належні умови для вашого комфортного проживання. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.